Підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». До вашої уваги в студії працюють Віталій Постемський та Ольга Рибак. Вітаємо вас. На початку короткий анонс. Самогубство чи вбивство родичі загиблого бійця АТО Володимира Юрасюка відкидають версію про самогубство військового. Гордіїв вузол таки розв'яжуть. У Хмельницькому реально взялися за створення притулку для бездомних тварин. Стоп-сказ. Хмельниччина нарешті отримала протисказові препарати. Щоправда, індійські. Вакцини від сказу є. Хмельниччина нарешті отримала протисказові препарати. Щоправда, індійські. На нашу область їх закупили аж 5 тисяч доз. Кошти виділили із державного бюджету. Медики області запевняють, така кількість вакцин співвідносна до потреби. Наразі антирабічний препарат уже передали у всі медзаклади Хмельниччини, щоб негайно розпочати профілактику сказу. Близько року Хмельниччина та інші області України майже не отримували вакцин від сказу. Днями в нашу область їх надійшло аж 5 тисяч доз. Антирабічну вакцину придбали в Індії. За кошти держбюджету закупкою цього препарату займалися міжнародні організації, такі як ЮНЕСКО та ПРООН. В обласному департаменті охорони здоров'я запевняють – вакцини якісні. Називається це імунологічний препарат для профілактики сказу «Рабіпур». Значить, є до неї всі документи відповідні, якісне посвідчення, сертифікат, випробувальні акти і, значить, інструкція на українській мові. Наразі «Рабіпур» вже доставили у всі медзаклади області, розподіляли препарат за статистикою звернень постраждалих. Плюс враховувалася ситуація епізоотична, яка склалася протягом останніх місяців, коли вакцини не було. І, відповідно, тих людей потрібно було щепити, тому що згідно інструкцій до оцих вакцин, особи, які потерпіли від тварин, вони мають право протягом року звернутися, і навіть коли б не звернулись, верніше, їм призначається антирабічне лікування, якщо це потрібно. Щороку лише до травмцентру Хмельницької міської лікарні звертається понад 700 постраждалих, з них 10% – жителі області. Медики запевняють, завжди мали чим вакцинувати своїх пацієнтів, однак вводити протисказовий препарат потрібно не у всіх випадках. Що стосується покусування собак кішок, якщо собака відома, кішка відома, своя вона жива, здорова, там можна щеплення не проводити, дивитися за її поведінкою, якщо не пройшло 10 днів, вона жива, здорова, можна вбитися без щеплень. Рідко коли покусують м'ясоїдні дикі тварини, підкреслюю ще раз, рідко коли. Це саме ця категорія, категорія 3Б, яка потребує 100% щеплення. Що стосується введення вакцини, то робити ін'єкцію у живіт більше не потрібно. Відповідно до інструкції Рабіпуру, маленьким дітям укол робитимуть у передню частину бедра, дорослим – у дельтоподібний м'яз. Зменшилася і кількість необхідних ін'єкцій. Якщо раніше пацієнту кололи 6 доз, то за новими стандартами – 4 або ж 5. Такий підхід дозволить зекономити вакцини і забезпечити профілактику сказу на найближчі 12 місяців. Надія Драганчук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Новий притулок для бездомних тварин у Хмельницькому таки буде. Про це заявив міський голова під час зустрічі з волонтерами та активістами громадських організацій із захисту чотирилапих безхатченків. Вже за місяць-два депутати обласного центру мають виділити під це землю, а потім планують створити самостійне комунальне підприємство, яке візьметься утримувати 400-450 тварин. Наразі діючий притулок із назвою «Добро», розташований у мікрорайоні Дубове, переводять на баланс комунального підприємства «Спецкомунтранс». Туди ж беруть на роботу двох захисників бездомних собак, які контролюватимуть ситуацію протягом усього перехідного періоду. З подробицями Анна Михайловська. Справа зрушила з мертвої точки. Принаймні, так це виглядає на сьогодні, коли захисники бездомних тварин обласного центру нарешті отримали хоч якісь конкретні відповіді від влади. Виявляється, для нового притулку, який буде відокремлений в самостійне комунальне підприємство, вже підшукали дві земельні ділянки. Є два варіанти, які ми зараз, скажімо, знайшли під розташування притулку. Це мікрорайон Гречани, промислова зона. Якщо, власне, ми визначимось однією з цих земельних ділянок, то буде можливість побудувати і утримувати притулок приблизно на 400-450 собак. Це фактично там майже в 3 рази, а то й в 4 рази більше, ніж зараз. І це, скажімо так, дуже суттєво мінімізує проблему по безпритульних собаках в місті. Звичайно, що її не вирішить, але це один з кроків.
На розробку відповідної проєктної документації, створення комунального підприємства, будівництво вольєрів і перевезення на нове місце мешканців притулку «Добро» піде, за приблизними розрахунками, від 6 до 8 місяців. У цей перехідний період бездомними тваринами опікуватимуться комунальники. Міський голова запевнив, собаки будуть у безпеці і доглянуті. Буде в вересні-жовтні розглядатися нова ділянка, місце там непогане, але там є певні проблеми, є певні трудності. Якщо вдасться це все владнати і ділянку оформити, то, слава Богу, буде будуватися новий притулок. Що я самого важливого для себе почула, то що мер виступає гарантом того, що ні з одною твариною, ні з інвалідом, ні з здоровою твариною нічого не станеться. Він це гарантує, і це було знято і по телебаченню, і всі це чули. Тобто у нас вже якась, принаймні, надія є на те, що нас хтось захистить, не так нас, як наших тварин. Емоційна розмова, безліч спірних питань і невирішених проблем, особливо що стосується людей, які мають і можуть опікуватися тваринами безхатченками. Волонтери наполягали, і міська влада пішла на зустріч до комунального підприємства «Спецкомунтранс». На роботу приймуть двох активістів-захисників тварин, які контролюватимуть ситуацію в діючому притулку впродовж всього перехідного періоду. Потрібно, щоб людина відносилась до собаки відповідно, щоб людина хотіла цим жити. Розумієте, це не можна, це не зарплата, це не машина, яку там сьогодні вона їде, завтра не їде, ти кинув, пішов. Чи там це іграшковий магазин, що воно все стоїть на місці. Це тварина. Це треба знати особливості тварин, треба знати потреби їх тварин, треба вміти поводитись тваринами. Ми їм запропонували два місця безпосередньо в притулку, структури спецкомунтрансу, аби вони працювали, отримували заробітну плату і могли спокійно доглядати за собаками, як вони то робили раніше на волонтерських засадах. Плюс, звичайно, що ми розраховуємо на допомогу і співпрацю з волонтерськими організаціями. Своїми силами, скажімо, ми і не готові одразу то все зробити. Якщо буде допомога харчами, утриманням, доглядом, будь-якою іншою допомогою, ми будемо за то тільки вдячні. Аби правила гри були зрозуміли обидвом сторонам, посадовці і громадські активісти вирішили розробити меморандум про подальшу співпрацю. Волонтери запевнили, якщо справа зрушиться з мертвої точки, допоможуть і іноземні благодійники. Головне – це побудувати притулок. 10 років оця от балаканина, вона вже просто, як то кажуть, вийшла всі за всі рамки. І ми сподіваємося, що все-таки буде надана земельна ділянка. Трохи більше півроку термін не великий, тож захисники бездомних тварин сподіваються вже наступної весни переселити своїх підопічних у нове зручне помешкання. Головне, кажуть, аби, як у прислів'ї, обіцянки не залишилися лише цяцянками. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Приватний звіринець у Хмельницькому знову в центрі уваги. Його відвідувачі звинуватили власника Сергія Пальохіна у недобросовісному поводженні з тваринами, зокрема, із новоприбулим ведмедем. За словами гостей зоопарку, клишоногий звір утримується у жахливих умовах. Люди нарікають, що клітка для такої хижої тварини занадто мала. Приїхали сюди, побачили, що тут, дивіться самі, навіть не знаю, це не ремонт, а... Что это? Как это назвать? Разруха полная. Много животных, которые содержатся не в очень хороших условиях. Но самое главное, это то, что в том вольере, и даже это вольером нельзя назвать, а железная будка, содержится большая особь взрослого медведя, в которой нет даже воды. Сам же власник звіринцю Сергій Пальохін на такі заходи зі сторони відвідувачів відреагував досить емоційно та заявив, мовляв, закриває зоопарк, а тварин роздасть. За переулком будуть людину бити, вам все рівно, так? Ви будете все. Зараз, де ти почав, я почав відлагати, йому ж там відмовлені. А скільки сказати, що... Я взяв пляшку, ви принесли пляшку. Можете писати, що публікуєте, що не буде нічого. Не буде зоокрутки? Не буде. Я з завтрашнього дня роздаю всіх живих. Я тільки оставляю Амура свого, Етіану. Та не знімайте мене. Та на захист власника зоопарку стали волонтери. Пояснюють, клишоногий звір перебував у приватному цирку на Волині. Його власник просто покинув звіра на призволяще. Волонтери, котрі знайшли тварину, звернулися до Сергія Пальохіна, аби той забрав його до себе. Наразі для нового жителя зоокуточка у Хмельницькому готується новий вольєр. З допомогою нас і наших колег ми звернулися до Сергія Пальохіна, який погодився його забрати в зоокуток. На даний момент йому готується тимчасовий вольєр,
Десь приблизно 18 квадратів, тому що ми ще не знаємо, збираються підписи на виділення землі під зоопарк. Тобто смисла будувати щось стаціонарне немає. Ну, тим не менше, тварина переноситься в кращі умови. То, що там люди бачать, що він в жахливих умовах, там жалкують, жалуються, це не утримання Сергія Пальохіна. З цією кліткою він його привіз. Це врятована тварина. Взагалі Сергій Пальохін з нами дуже співпрацює тісно. Всі тварини майже врятовані. Я побачила там дуже гарні вольєри для левів, там дуже гарний вольєр. І для людей, які розбираються, вони зразу побачать, що це вольєр зроблений по вищому стандарту, там йде найвищий ступінь захисту, і не всі зоопарки можуть навіть похвастатись такими вольєрами. Вольєр дуже гарний. В понеділок я була в Сергія Пальохіна вперше, я побачила, що в нього сидять, справді є дві маленькі кліточки, в одній сидить єнотовидна собачка, а в другій дві лисиці. І я запитала Сергія, кажу: "Сергію, чому вони не в вольєрах, чому ти їх забрав чи придбав, чи що ти зробив з ними?" Він каже, що цим тваринам загрожувала смерть. Одну і другу тварину я забрав на затравочних станціях, на неофіційних затравочних станціях. В такій ситуації, що позвонили люди, що завтра цих на них мають травити собак. Розумієте? І Сергій мусив їх забирати, цих тварин, терміново забирати. Так, немає вольєру, да, немає якоїсь умови. Ну, це буде через тиждень, через два тижні побудовано. Однак ця тваринка жива. Я думаю, що те, що жива, це вже добре. Розумієте? Він не просто купляє собі там, захотів купив тигра, хотів купив ведмедя, купляє і немає умов. Це тварини, яких дійсно треба сьогодні-завтра спасати. Правоохоронці затримали летишівського мінера. Нагадаю, вчора, 10 серпня, невідомий чоловік зателефонував у відділ поліції та повідомив про вибухівку у Летишівській районній лікарні. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Вони обстежили приміщення лікарні, поліклініку та прилеглі складські будівлі, однак жодних вибухонебезпечних речовин не знайшли. А от мінера-жартівника вдалося впіймати за кілька годин. Це був 29-річний житель сусіднього району. Як повідомляє правоохоронці, на його рахунку вже є два випадки повідомлень про бомбу. Чоловіка кожного разу притягували до кримінальної відповідальності за хибне замінування. Третій жарт чоловікові може обернутися позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Хмельниччина як бренд. Влада ініціює розробку візитівки області, аби зацікавити потенційних інвесторів та туристів. Ставку роблять на історично-культурні цінності, рекреаційні зони краю та автентичні родзинки населених пунктів. Ми вийшли на тему розробки головного знаку, торгового знаку, фактично торгової марки Хмельницької області. Що означає, якщо казати коротко, брендінг території або брендінг окремого регіону? Це можливість його продати. І наше завдання у цьому проєкті, і воно поставлено і в практичній площині облдержадміністрацією, залучити шляхом надання такого публічного образу області кошти, як не тільки внутрішнього туризму, а й зовнішнього. Ми маємо починати з публічного вибудовування обличчя області для того, щоб, в першу чергу, навіть для українців стало зрозуміло, що це місце, це місця і місце, яке можна відвідати, купити, придбати його як туристичний регіон. В ефірі «Подільська панорама». Далі короткий анонс наступної частини програми. Самогубство чи вбивство родичі загиблого бійця АТО Володимира Юрасюка відкидають версію про самогубство військового. Крізь терни до рукоділля про переселенку з Криму, котра на новому місці знайшла своє покликання. Найяскравіше космічне шоу. З 11 до 13 серпня на небі спостерігатиметься зорепад Персеїди. За годину кількість падаючих метеоритів сягне 200. У селі Лисогірка Теофіпольського району попрощалися з бійцем АТО Володимиром Юрасюком. Офіційна версія загибелі воїна – самогубство. Та селяни і побратими обурені таким висновком. Вимагають детального розслідування інциденту. Ніхто не вірить у те, що чоловік наклав на себе руки, бо численні забої і травми на тілі бійця можуть свідчити про інше. До демобілізації Володимиру залишилися лічені тижні. У селі Лисогірка Теофіпільського району попрощалися з бійцем АТО Володимиром Юрасюком.
Офіційна версія загибелі воїна – самогубство. Та селяни і побратими обурені таким висновком, вимагають детального розслідування інциденту. Ніхто не вірить у самогубство чоловіка, бо численні забої і травми на тілі бійця можуть свідчити про інше. До демобілізації Володимиру залишилося лічені тижні. Біля будівлі моргу з білого бусу виносять труну з тілом. Рідні не ймуть віри офіційній версії, що чоловік повісився. Тіло доправили на повторну експертизу. Народ в селі збунтувався, тому що заборонили священником, бо наче він повішений, а це самовбивця. А це неправда абсолютно, тому то народ в селі, повністю все село, всі в селі збунтувалися, люди ніхто не вірить, бо каже, він золотий чоловік. 47-річний Володимир Юрасюк був мобілізований у липні минулого року. Проходив службу у зоні АТО під Волновахою у 1-й танковій бригаді. Займав посаду командира взводу матеріального забезпечення. Нещодавно повернувся на місце дислокації частини у Чернігівській області. Рідним скаржимся, йому приписують недостачі. Як він мені говорив, він в 15-му році тільки заступив на должність, а на ньому висіли вже борги ще минулих років, ще як війна почалась. Там і автомати йдуть, не ті номера, все того, великі кількості горючі матеріали, смазочні, все цього, все переписали на нього. Дивним рідним, здається, і різні версії загибелі Володимира, котрі озвучували офіцери військової частини в телефонних розмовах з рідними солдата. Позвонив замполіт і сказав спочатку, що знайшли його в офісі. Там, де вів він документацію. А потім ще раз позвонив, хтось іще сказав, я точно не знаю, бо це вже я зі слів. А тоді, кажуть, в боксі він повішений. Тобто версії абсолютно різні. Далі, інша версія була, начебто, ввечері він, а друга версія – з 5-ї години до 7-ї. Ну, не сказано, чи ранку, чи вечором. Але найголовніший доказ того, що смерть Володимира Юрасюка рідні не пов'язують із самогубством – це численні травми та забої на тілі воїна. Ну, замітали сліди, щоб замести сліди, то так і зробили, взяли, закатували його, а потім повісили. Побитий, пальці синюшні, пальці проколені, ліва скроня вдарена прикладом, очевидно, це за нашими припущеннями, і припухла ліва сторона, лицева сторона, і щока ліва. Далі, так. Під вухом там синюшне, вухо вдарене. Спочатку, як самогубцю, священник відмовився відспівувати Володимира. Однак вже наступного дня бійця поховали за усіма християнськими канонами. Вони розчулися, що ми будемо робити повторну тую розтин повторний. І вже після того подзвонили, що вже все, прийшов дозвіл з Києва, що можна вже хоронити, можна вже відпівати, як нормальних людей. Атовці вимагають створити спеціальну комісію. Комісія повинна провести детальну перевірку матеріального забезпечення попереднього і теперішнього даного підрозділу і поставити всі крапки над «і». Я думаю, там не все гаразд. Це не тільки моя думка, це всі побратими, які сьогодні позбиралися, це думка всіх одноголосна. Наразі крапку ці справи поставить повторний висновок експерта. Пізнавай та відновлюй. Активісти Хмельницького молодіжного клубу розвитку розпочали новий проект «В майбутнє через культуру». Його мета – зберегти історичні та культурні пам'ятки нашого краю. Меджибіж, Самчики, Кам'янець-Подільський, Бакота – понад 30 молодих людей вирушили в п'ятиденну мандрівку найцікавішими та наймальовничішими місцями Поділля. До слова, серед учасників – школярі та студенти не лише з Хмельниччини, а й з інших куточків України. Вони подорожуватимуть гуртом та запевняють, хочуть не лише милуватися краєвидами та визначними місцями, а й прибирати їх від сміття та навіть допомогти із реставрацією. Це подільський тур, який має п'ятиденну основу. І 5 днів кожного дня ми змінюємо якусь локацію. Тобто перший день ми їдемо в Меджибіж, другий день ми їдемо в Самчики, третій – на озеро Солончак, четвертий – в Кам'янець-Подільський, а п'ятий – на Бакоту. І з цих 5 днів у нас поєднується відпочинок разом з роботою. Ми будемо допомагати трошки відновлювати культурні пам'ятки, які зараз всі приїжджають на якісь екскурсії, але мало хто дивиться на те, що там не завжди прибрано, не завжди гарно подивитись. Ми взяли інвентар
зібрали і взяли ідею з собою, сили, наснагу. І навіть дощ нам не страшний, ми всі зібралися і чекаємо нашого автобуса, щоб вже їхати. Ми намагалися знайти десь кошти, в нас є спонсор. Нам допомогло дуже Хмельницький електротранс, вони дали нам автобус. Ми їдемо не тільки як туристи, але й як волонтери. Наша область дійсно дуже багато на визначні пам'ятки, і як історичні, так і культурні. Ми хочемо трошки допомагати, підтримувати їх у належному стані. Відчути себе шляхетною панянкою, середньовічним лицарем, гетьманом або ж навіть литовським князем. Перейнятись духом минулих сторіч можна у Кам'янець-Подільській фортеці. Примірявши традиційний одяг тих часів, усім охочим допомагає переселенка з Криму Ірина Шухтуєва. За 2,5 роки життя у місті Нацсмотричем вона створила величезну колекцію історичних костюмів. Тож про те, як на новому місті знайти своє покликання, у сюжеті Надії Куриляк. Дуже полюбляю це плаття, це шляхетське плаття 17 століття, це теж цілком шила сама. Ірина Шухтуєва з гордістю показує свої костюми. Усі вони – це результат її уяви та кропіткої дизайнерської роботи, за якою пані Ірина, коли є натхнення, може сидіти до світанку. Цей костюм один із перших, це я називаю його якби ельфійський костюм. Він з такою свіболою, з плащем, от, одягає білі рукава, але він, бачите, весь на цих, на ліпучках. Вони універсальних розмірів. Бо всі люблять наряжатися, і великі, і малі. Тому я роблю костюми такі, щоб від 42-го до 62-го. Усе своє життя пані Ірина прожила в Криму. Там працювала на кіностудії, потім журналістом на місцевому телебаченні. А займатися історичним костюмом почала лише 2 роки тому, коли разом із сім'єю перебралась до Кам'янця-Подільського із окупованого півострова. Ірина Шухтуєва розповідає, коли бувала в стародавній фортеці, весь час думала, добре було б прогулятись тут у середньовічному вбранні. Так і з'явилась ідея прокату костюмів різних епох. Пані Ірина написала свій невеличкий бізнес-проект, а через організацію «Кримсос», котра опікується переселенцями, отримала ООНівський грант. Тоді й почалось зовсім нове життя на новому місці та з новим захопленням. Що мені більше всього подобається в моїй роботі, в моїй праці, що люди приходять і вони дякують. Вони дякують, вони довольні, вони завжди сміються, коли одягаються, вони признаються один одному в коханні. І ось так, завдяки пані Ірині, лише за лічені хвилини можна відчути себе панянкою 17 століття. Зараз колекція пані Ірини – це щонайменше 60 оригінальних костюмів. Якісь шию цілком, а якісь я шию частково. Але образ я создаю на кожну людину окремо. А ось і самі вдячні клієнти. Туристи із Запоріжжя радіють, поза як в костюмах пані Ірини можна не лише сфотографуватись, а й прогулятись територією фортеці, аби сповна відчути дух тієї епохи. Такі красиві наряди. Це приємно пройтись в такому наряді і почувствувати то время. Оскільки Кам'янець – місто фестивальне, талант пані Ірини завжди в нагоді. Тож нині мало яке свято або ж театралізоване дійство обходиться без її костюмів. Сама ж дизайнерка запевняє, для неї та її сім'ї Кам'янець-Подільський таки став рідним домом. Ми так закохалися в Кам'янець, я і мої діти. Тут люди настільки доброзичливі. Настільки спокійні, м'які, а особливо в порівнянні з Севастополем, з якого ми виїхали, ми тут отримали батьківщину. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. В обласному центрі може з'явитись школа художньої гімнастики. Петиція із таким проханням надійшла до міського голови. Її автор запропонував відкрити у будинку молоді Проскурів дитячу спортивну школу із занять художньою гімнастикою. Станом на 10 серпня петиція набрала понад 500 підписів. Почали їх збирати іще 23 травня. Розпочалося найяскравіше космічне шоу року. Побачити зорепад Персеїди можна буде з 11 до 13 серпня. В ці дні кількість падаючих небесних тіл за годину сягатиме 200. Такі зірки, а точніше метеори розміром з піщинку або горошину. Рухаються вони зі швидкістю 20 км за секунду і миттєво згорають. В результаті на небі можна побачити яскравий іскристий слід. Зорепад Персеїди вважається одним із найбільш потужних і відомих метеоритних потоків.
Він виникає у період, коли наша планета знаходиться у пиловому сліді комети Свіфта-Таттла. Побачити зорепад можна з боку сузір'я Жирафа та Персеї як за допомогою телескопа, так і неозброєним оком. Тож не пропустіть можливість насолодитись неймовірним космічним шоу вже сьогодні. Ну а на цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр».Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання, добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.